До Дня захисту прав дітей під департаментом у справах сімей та дітей було організовано концертну програму, ігрову програму для дітей у парку культури та відпочинку Придніпровським. Даний захід проходить традиційно до Дня захисту дітей, адже міська влада і завжди підтримує дітей, і завжди направляє свою діяльність на те, щоб діти були захищені і проживали в безпеці. Сьогодні правоохоронці та рятувальники знайомлять дітей зі своєю роботою, щоб показати, що правоохоронець-рятувальник готовий цілодобово прийти на допомогу, щоб діти бачили і знали, як працюють правоохоронці, що таке патрульний автомобіль, що таке автомобіль ДСНС. Я хочу побажати кожній кременчуцькій родині миру, затишку, тепла, щоб кожній член родини був здоровий і щасливий. Ну і, звичайно, щоб наші діти радувалися кожного дня. Мені сподобалося скакати на одній нозі, мені сподобалося скакати на двох ногах. Мені подобається, коли я перемагаю. На празднике дуже весело, всі діти веселяться і поють пісні.